Вітаю всіх, хто разом із нами. Це проект «Акценти» на телеканалі НТА. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе з важливими людьми. Сьогодні наш гість Віталій Скоцик, лідер Аграрної партії України. Пане Віталію, вітаю вас у Львові. З чим приїхали до нашого міста? Бо знаємо, що політики приїжджають в той чи інший період, коли є що відкрити, є, можливо, там якісь форуми різноманітні проводяться. Яка мета вашої поїздки і що в нашому місті плануєте робити? Вітаю вас. Ну, ми, мабуть, трошки відрізняємося від типових політиків для України. Чому? Тому що ми виконуємо величезну роботу, яку ну, в багатьох випадках навіть не видно. Тому не обов'язково мають бути форуми, не обов'язково мають бути події. Але сьогодні був у нас такий форум і була така подія. У нас відбулася звітно-виборча конференція обласної організації Аграрної партії України, на якій обиралося сьогодні нове керівництво партії. Аграрна партія, так? Ми дуже часто чуємо це словосполучення, аграрна партія, але не до кінця десь наші глядачі, не до кінця загалом українці знають, що це за партія, хто взагалі в команді цієї партії і яку основну мету цю партія має в політичній арені України, тому що вас дуже часто пов'язують з адміністрацією чинного президента України Петра Порошенка, дуже часто говорять про те, що можливо десь навіть вплив на вашу партію, відповідно на те, що ви тут робите, мають якісь закордонні різноманітні організації. Якщо коротко можна загалом проаналізувати, розповісти нам, Аграрна партія України, що за організація і ключове, що ви робите в суспільно-політичному житті України? Перше, я ніколи в своєму житті не зустрічався з чинним президентом нашої держави. Мало того, я не знаю жодної людини із президентської адміністрації, ніколи з ними не зустрічався. Тому не маю ніякого відношення до чинної президентської влади в нашій країні. Таким чином і Аграрна партія ніякого відношення не має. Щодо іноземної співпраці, ми дуже інтенсивно співпрацюємо із нашими колегами в різних країнах світу. Чому? Тому що ми є типовою політичною партією для їхніх політичних систем і абсолютно нетиповою для політичної системи нашої держави. Тому в аграрній партії сьогодні світ бачить дійсно зміну політичної системи із фейкових політичних проєктів, які формуються під вибори, на справді ідеологічно структуровану політичну систему. Аграрна партія – одна з найстаріших у сьогоднішній політичній системі нашої держави, і 21 рік. Я є 10-м головою партії. Ця партія не стала власністю ні одного чи декількох олігархів і не є партією людини з косою, з вилами або з лопатою. Я впевнений, що після мене буде 11-й, 12-й, 13-й голова партії. Основне завдання партії на сьогоднішній день – стати прикладом справжньої ідеологічної політичної партії у політичній системі нашої держави, стати інструментом побудови держави, але не зверху донизу, а знизу доверху. Тому ми розпочали свою роботу в 2014 році із місцевих осередків, розбудови інтенсивно структури аграрної партії на місцях, роботи на місцевих виборах, де ми ось третій рік поспіль є в трійці політичних лідерів і маємо по грудневих виборах 14% рейтингової підтримки саме на виборах. На сьогоднішній день це партія не тільки аграрного сектору. Ми давно пройшли цей етап. Це партія загальнонаціональна, загальноукраїнська. Якщо ми аналізуємо сьогодні списки кандидатів депутати на місцеві вибори, то люди, які мають безпосереднє відношення до землі аграрного виробництва, це 25-27%. Всі інші, за 70%, це всі прошарки населення нашої країни. Вибори до об'єднаних територіальних громад, зокрема на Львівщині, в Україні загалом, ну, не знаю соціології, не стежу, правда, за тим, які партії де взяли найбільше, ваша партія, які там, можливо, осередки, де найбільше спрацювали, де найбільше взяли. А ось ви дарма цього не робите. Чому? Тому що, я нагадаю, що соціологія, яка крутиться на екранах великих телевізорів, це вибірка в 2-2,5 тисячі респондентів. І не обов'язково ті люди, які кажуть, що ми сьогодні підтримуємо, когось проголосують за того, чи за ту політичну партію, чи за певного кандидата. Що таке місцеві вибори? Це реальне голосування. За останні 2,5 роки в Україні пройшло 4 хвилі місцевих виборів, які охопили 30% території нашої держави, і в них прийняло участь більше 6,5 мільйонів людей. Так от, ми розпочали з рейтингом 6,9% у жовтні 2015 року, і на грудень минулого року, у 4-й хвилі, ми вже вийшли на загальнонаціональну підтримку 14%. А вибори 29 квітня, які відбулися ось уже цієї неділі, в 17
15 областях України, ми очікуємо взяти 21%. І на цих виборах буде приймати участь майже 300 тисяч виборців. Тому можна дивитися на ту виборку 2 тисячі респондентів, а можна мати більше 6,5 мільйонів людей, які реально приймають участь в виборах. І потім судити, хто знаходиться з якою підтримкою сьогодні в українському суспільстві. Якщо вже заговорили про вибори, нині українці у всіх сферах життя дуже активно обговорюють те, що ймовірно в нашій країні пройдуть позачергові чи то парламентські, чи то президентські вибори. Про це говорять багато і недаремно, бо знову ж таки та сама соціологія оприлюднює різні результати. Там один кандидат, якщо би зараз були вибори, перемагає там інший. Ви, якщо спілкуєтеся з політиками високого рівня, або принаймні там з політиками різного рівня, та про що вони говорять? Чи дійсно є ймовірність того, що в Україні не в 19-му і 20-му роках, як це мало би бути, а набагато раніше пройдуть вибори, і якщо так, то які? Ймовірність проведення позачергових парламентських президентських виборів на сьогоднішній день дуже низька. В відповідності до чинного законодавства, якщо президент розпустить Верховну Раду в травні до першої половини червня, можна очікувати ще позачергові парламентські вибори. Але не можна розпускати і починати вибори за 6 місяців до завершення каденції, чи то президента, чи то Верховної Ради. Тому ми очікуємо, що вибори і президента, і Верховної Ради відбудуться у визначені Конституцією термінами. Тобто ми будемо мати вибори в нашій державі президента в березні 2019 року і наступні парламентські вибори у жовтні 2019 року. Якщо ми заговорили вже про парламент і про президента, робота народних депутатів України. Про неї також говорять багато і з різних точок зору, тому що щось в країні дійсно змінюється, є деякі реформи, які ми починаємо на собі відчувати, зокрема, як медична галузь, де та маємо зараз обирати своїх сімейних лікарів, попри те, що є дуже багато критики до цієї реформи, але вона в життя вже поволі втілюється. Загалом парламент, коаліція, опозиція, дуже багато слів, якщо ми оцінюємо роботу парламенту. З вашої точки зору, коаліція і опозиція, такою, якою би вона повинна була бути згідно з політичними системами, згідно з політичними визначеннями, в Україні сьогодні є чи немає реально? В нашому парламенті немає на сьогоднішній день ні реальної влади, немає ні реальної опозиції. Чому? Тому що голосування відбувається ситуативно. Президент контролює необхідну кількість голосів для того, щоб приймати рішення, а опозиція голосує тоді, коли їм потрібно отримати той результат чи інший, який задовольняє їхній інтерес. Ми часто чуємо про те, чи є юридично сьогодні коаліція у Верховній Раді. Насправді і юридично коаліції немає, тому що там залишилося дві політичні сили, це Народний фронт і БПП «Солідарність», які разом не формують 226 голосів, як би там не рахували. Неодноразово і спільнота України, і політикум вимагав від спікера Верховної Ради надати поіменний список членів коаліції з тою метою, щоб дійсно було зрозуміло, чи є коаліція, чи немає. Ну, насправді, на сьогоднішній день коаліції немає, але це не значить нічого, що президент розпустить Верховну Раду через те, що такої коаліції не існує. Президент сьогодні має необхідну кількість голосів для того, щоб приймати потрібні йому законопроекти. Верховна Рада буде існувати ось у такому стані до наступних парламентських виборів. Хоча реально причину для розпуску Верховної Ради через відсутність коаліції вона сьогодні є. Про виконавчу гілку влади і про Кабінет міністрів України також хотів би поговорити, бо знаємо, що з'являлася інформація про ймовірну відставку Володимира Гройсмана, також профільний комітет Верховної Ради з питань охорони здоров'я ініціював звернення для того, аби з посади відсторонити в.о. міністра Уляну Супрун. Якщо в нас немає реальної коаліції і опозиції в стінах парламенту, то як між собою тоді співпрацюють ці дві гілки влади – законодавча і виконавча – парламент і Кабінет міністрів? Зрозуміло, що Гройсман має десь якісь політичні амбіції також в майбутньому, він буде йти в чергове на вибори. Можливо, таким чином відбуваються якісь політичні ігри, але чи співпрацюють ці дві гілки влади між собою так, як би повинні співпрацювати, аби українці відчували добро? Вони співпрацюють між собою, але це не є система державного управління. Це є понятійні відносини між вілками гілок влади, у яких кожен розуміє, що він без іншого обійтися не може. Через те питання щодо того, розпускати парламент чи ні, дострокові президентські вибори чи ні, переформатовувати Кабінет міністрів чи ні. Це все, власне, дискусії уже у передвідчутті великих виборів 2019 року. Насправді, ніхто вже не звільнить прем'єр-міністра Гройсмана,
до наступних, як мінімум, президентських виборів березня наступного року ніхто не розпустить Верховну Раду і не варто очікувати позачергових президентських виборів. Але це не є системою державного управління. Це є ситуативні домовленості між усіми тими людьми, які наповнюють сьогодні політичну систему нашої держави. Якщо ми говоримо там, ну, звичайно, в класичних парламентах має бути влада і має бути опозиція. Але для цього мають бути ідеологічні партії, які сповідують свою політику, стратегію розвитку держави, яка ґрунтується на ідеології такої політичної сили. Запитайте сьогодні будь-якого лідера парламентських політичних партій, яка в них ідеологія. Ви не отримуєте чіткої пояснення, чіткої позиції. Добре, давайте я спитаю вас, якщо б аграрна партія сьогодні мала там, ну, допустимо, 2-3 десятки народних депутатів в стінах парламенту, ви були б в опозиції до влади, чи ви були б в коаліції з владою? По-перше, нас не цікавить 2-3 десятки парламентарів у Верховній Раді. Нас цікавить більше за сотню, і конкретне завдання аграрної партії на наступних парламентських виборах – це 30% парламенту, 160-165 депутатських місць. Сьогодні наша позиція була б чітка, конструктивна опозиція. При тому ми були б проти і тих, хто називає себе опозицією, і ми говорили, були б проти тих, хто називає сьогодні владою. Тому конструктивна опозиція – це чітка позиція аграрної партії України. Від питань загальномасштабних, загальноукраїнських, я би перейшов на питання рівня місцевого. Те, що цікавить галичани, Галичину здебільшого, це відносини України з нашими сусідами. Та, бо знаємо, що були прийняті закон про освіту, зміни до нього. Після цього неабияк погіршилися відносини України та ряду європейських країн. Зокрема, нині дуже натягнуті відносини між Україною та Польщею, тому що польський уряд, польські політики дуже часто звертаються до питань історичної давності. Та, і є загострення знову ж таки в цих відносинах. Як ви ставиться до того, що зараз відбувається між Україною та Польщею, і як нам цю ситуацію якось налагодити, аби ті мільйони мігрантів, які нині українських працюють за територією України, мали можливість принаймні відчувати себе потрібними там, де вони є, і не відчували ніякого тиску? Сьогодні насправді відносини з нашими ближніми сусідами і далекими сусідами в дуже поганому стані. Тому завдання і наступного президента, і підпорядковане йому Міністерство закордонних справ буде в першу чергу разом з питанням війни і миру вирішити питання відносин з нашими сусідами. З поляками ситуація складна. Чому? Тому що ми повинні розуміти, в Польщі сьогодні біля 2 мільйонів українців, які працюють і навчаються. Ми очікуємо, що поляки з нашої країни різними шляхами за найближчі 3 роки потягнуть ще орієнтовно 4-4,5 мільйони людей. Це реальний дефіцит той, який мають поляки сьогодні в різних сферах своєї економіки. Для них основне джерело – це Україна. Що робить Польща? Маючи 6,5-8 мільйонів українців у своїй країні, звичайно, треба асимілювати цих людей для того, щоб вони не створювали певних ризиків для їхньої держави. Вони дивляться на Німеччину, вони дивляться на Францію. Ви подивіться, що люди, які приїхали із різних куточків світу до тих країн, створюють масу незручностей для життя корінного населення своєї держави. Тому те, що ми бачимо на сьогоднішній день, що робить партія влади, вона дійсно пробує знайти шляхи, у яких нейтралізувати проукраїнські настрої тих людей, які приїжджають працювати до Польщі. І надзвичайно важливо в даній ситуації мати якісну роботу Міністерства закордонних справ нашої держави з тою метою, щоб українці в інших країнах не відчували себе викинутими своєю державою без будь-якої опіки назовні. Ось 21 квітня ми проводили у Києві перший великий національний форум депутатів місцевих рад. На цьому форумі було присутньо 2 депутати Сейму, які голосували проти антиукраїнських законів. І вони говорять дуже прості речі, що аби ми якісно відпрацювали з Міністерством закордонних справ нашої держави, ми могли б нівелювати ці процеси, які відбуваються на сьогоднішній день в Польщі. Для цього потрібно дуже багато роботи і на рівні певних асоціацій, і на рівні міжпарламентської групи Україна-Польща, і на рівні Міністерства закордонних справ. На жаль, на сьогоднішній день ми програємо цю війну. І це одне з ключових завдань, яке буде стояти після виборів і березня, і жовтня 2019 року. То, що ви говорите, виходить, що команда Павла Клімкіна, який нині очолює вітчизняне МЗС, не до кінця справляється своєю роботою. Так і співпраця з дипломатичними установами різних країн. Це м'яко кажучи. Чому? Тому що, будучи знову ж постійно в міжнародному політичному середовищі, ми бачимо низку недопрацювань у цьому напрямку. Ось ви згадали про закон про освіту. Ну, тут взагалі банальна річ. Чому? Тому що закон першопочатково був погоджений з нашими сусідами. Він обговорився з національними меншинами. Він був тим законом, який сприйняли б наші сусіди. Але що відбулося?
Під час голосування з голосу один з народних депутатів вніс правку, за яку проголосували, і це абсолютно зруйнувало відносини із угорцями. Чому? Тому що вони не могли зрозуміти, як так відбулося. Було погоджено, а з голосу проголосувалося зовсім інше. І це стало причиною того, що ми сьогодні фактично заблоковані по будь-яких переговорах з НАТО, тому що Угорщина, як член НАТО, блокує робочу комісію. А все відбулося із-за чого? Із-за тої маленької правки в голосуванні у Верховній Раді. Так не повинно бути. Питання інше. Ми говоримо про трудову міграцію, загалом про тих українців, які нині перебувають за межами нашої країни і там вимушені шукати роботу. Ви говорите, що дуже часто маєте співпрацю з міжнародними організаціями, їздите за кордон. Українська економіка в тому стані речей, які є станом на зараз, зважаючи на війну на сході країни, зважаючи на боротьбу з корупцією, яку всі анонсують в нашій державі, зважаючи на реформи, вона може розвиватися, даючи нові робочі місця, які добре оплачувались, аби Україна українці світу, які нині є там і працюють, поверталися назад і, можливо, шукали якесь своє нове життя економічне, в тому числі тут, чи, можливо, економіку треба спрямувати в інше русло, даючи іншим галузям розвиватися якось більш ефективно. Яким галузям? Ну, Україна багата країна загалом, так. Просто ми їх не розвиваємо. Ми говоримо сьогодні дуже просто, що люди, які за різними оцінками сьогодні працюють за кордоном, а це від 7 до 12 мільйонів людей, з великим задоволенням поїхали б додому. Дуже хороша ознака того, що вони готові повернутися, є інвестиції, які прийшли в нашу країну в минулому році. Всі наші прямі іноземні інвестиції склали 1,8 мільярда доларів, тоді як заробітчани привезли в країну 9,2 мільярда доларів. Це говорить про те, що вони хотіли повернутися додому. Вся економіка нашої держави ще працює на пострадянському ресурсі, але вона фактично зношена на 70-80%. Візьмемо наші дороги зношені на 92%, мости на 83%. Тобто, що нам реально потрібно? Нам потрібно реально будувати нову економіку. Тому, якщо буде дійсно не ота ситуативна влада, яка домовляється між собою, а не є системою державного управління, а буде реальна система державного управління, якій буде визначено реальні пріоритети. Наприклад, переформатування аграрної галузі з сировинної в галузь з переробкою. Тобто, не продавати сировину за кордон, а виробляти тут додану вартість і тут створювати робочі місця, заробітні плати, надходження до місцевого бюджету. Люди будуть їхати додому. Ми порахували, що сьогодні середня заробітна плата нашого заробітчанина в Польщі 700 євро в місяць. Але з цих грошей ще треба заплатити за харчування, проживання. Якщо б ми в Україні вдома забезпечили середню заробітну плату 500 євро або 15 тисяч гривень на сьогоднішній день, люди інтенсивно поїхали б додому і жили б тут і працювали в нашій державі. І це не важко зробити. Але для цього потрібно... Якщо у нас мінімальна зарплата 3200, скочити до 15, це дуже важко. Ні, ну чекайте, ну у поляків сьогодні мені середня заробітна плата 450, ой, не у поляків, а у білорусів, 450 доларів. У нас 224. Тому ми не беремо вже порівняння із поляками там, чи з ким-небудь іншим, ми порівнюємо з Білорусію, яка реально могла це зробити. От сьогодні, якщо ми говоримо про заробітчан у Польщі, ми маємо 2 мільйони українців. Знаєте, скільки в цьому процесі білорусів? Скільки? Менше 100 тисяч. А чому? Тому що в Білорусі пішли тим шляхом, що почали перепрофільовувати свою промисловість із сировинною промисловість з доданою вартістю. У районних центрах запустили програму агромістечок. Ось те, що ми говоримо, молококомбінати, м'ясопереробні заводи, заводи харчових продуктів, це все почало запускатися через державну програму. І людям немає сенсу їхати за кордон. Вони отримують заробітну плату достойну для того, щоб жити вдома. Вони нікуди не їдуть. Це те, що ми повинні зробити в себе вдома. Питання на завершення буде стосуватися, знову ж таки, міжнародних організацій, ЄС та НАТО, куди Україна поступовими кроками, але намагається йти. Ви співпрацюєте, якщо так можна сказати, і спілкуєтеся з політиками високого рівня міжнародними, зокрема європейських країн. Наші шанси стати повноцінним членом ЄС наскільки високі? І наскільки високі наші шанси, що, можливо, за рік, за два, за три Україна така буде членом Альянсу, і ми можемо сказати, що ми країна НАТО? Сьогодні нас ніхто не зве ні до Європейського Союзу, ніхто не зве і до НАТО. Ми повинні виконати масив своєї домашньої роботи. Але в масиві цієї домашньої роботи має бути пріоритетом не вступ в НАТО чи в ЄС, а безпечність
безпечне, заможне життя громадянина нашої країни. Повернути людей, дати достойні робочі місця, заробітну плату, зупинити війну, повернути наші кордони – це те, що потрібно нам зробити. Нас, безумовно, у тому стані, коли ми будемо економічно самодостатніми, із сильною армією, безпечними кордонами, будуть хотіти бачити і в НАТО, і в Європейському Союзі. Але нас сьогодні туди не звуть. Ні в одну організацію, ні в іншу. Яку б ми заявку сьогодні не посилали, це нічого не дасть. Який референдум ми б сьогодні не проводили. Тому нам сьогодні треба виконати свою домашню роботу. І за років 10-15 нас безумовно чекатимуть чи в одному альянсі, чи в іншому. Але тоді рівним серед рівним ми будемо приймати рішення, де і з ким ми хочемо бути. Вірю, що таке рішення нам з часом доведеться приймати, і то би було дуже добре. Віталій Скоцик, лідер Аграрної партії України, наш гість сьогодні. Дякую за те, що завітали. Ми говорили про Україну, про те, якою вона є, якою її хотіли би бачити українці та українські політики, зокрема. Проект «Акценти» на телеканалі НТА. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе з важливими людьми. Дякую всім, хто був разом з нами.